Вітаю! Чим жила цього тижня Вінниччина, розповім протягом найближчих півгодини. 25 травня в усіх школах області пролунав останній дзвоник. У школярів розпочались літні канікули, а ось випускникам відпочивати ніколи. Попереду ЗНО і вступ до вищих навчальних закладів. Цього дня випускники прощаються з рідною альмаматер. Яким бачить своє доросле життя сучасна молодь, знає Наталя Колодій. Ошатні та усміхнені. Учні з батьками поспішають на святкову лінійку. У руках невід'ємний атрибут свята – квіти для вчительки. Михайло букет купувала мама. Вартістю не цікавився, проте переконаний. Хороші цвіти. Гарні квіти не можуть коштувати дешево. Дар'я Колодій та Світлана Чайкун закінчують Вінницьку школу номер 4. За роки навчання, кажуть, рідними стали і однокласники, і вчителі. У мене просто був найкращий клас. Якби не він, то я б, напевно, зараз раділа дуже сильно. Але я дуже сильно буду сумувати за моєю школою, за моїм класом, і за моїм класним керівником, і за адміністрацією, за всіма вчителями. Саме 11 клас найшвидше прийшов. Підготовка до ЗНО. Ми не встигли, чесно кажучи, насолодитись цим роком. На грудях стрічки з написом «Випускник» та маленькі дзвіночки. На очах – сльози. Для випускників свято останнього дзвоника хвилююче. Цього року в школі номер 4 90 випускників, серед яких – переможці обласних та всеукраїнських предметних олімпіад, каже директор навчального закладу Сергій Загородній. Ми пишаємося всіма нашими випускниками, тому що всі ті люди, яких ми готували, всі ті діти, яких ми готували до дорослого життя, вони дуже добре війшли в це доросле життя. І величезна кількість лікарів, які є випускниками нашої школи, величезна кількість правоохоронців. Це не завершення, це початок нового дорослого життя. Майже всю лінійку і весь останній дзвоник я проплакала. В мене дуже це все емоційно проходить, тому що я розумію, що я буду дуже сумувати за моїми однокласниками, за вчителями, за школою і взагалі за цією атмосферою. Сумно цього дня не лише випускникам, а й батькам, кажуть Людмила та Анатолій Чайкун. Сльози радості. Дуже швидко пролетів час. Тепер моя дитина подорослішала. Всім батькам хочеться, аби вони якомога довше залишалися дітьми. Радію за доньку, що все впереді. Класний керівник 11 класу, вчителька з 20-річним педагогічним досвідом Вікторія Сергієва каже, сучасні випускники готові до нових звершень. Бажаю знайти свій шлях в житті, стати справжньою людиною і пишатися тим, що вони живуть, по-перше, в Україні, і зробити нашу країну ще більш щасливішою і успішною. Цього тижня в Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. 22 травня перевіряли знання з математики, 24-го – з української мови і літератури. В області із зареєстрованих 14 580 майбутніх абітурієнтів на тестування з цього предмету не з'явилося 368. Моя колега Наталя Колодій бачила, як складали ЗНО з української у 2-й Вінницькій школі. Як готувалися і чи впевнені у власних знаннях учасники незалежного оцінювання – знає Наталя Колодій. Ольга Базяка та Вікторія Пащенко навчаються в коледжі будівництва та архітектури. Кажуть, про те, що повинні складати ЗНО, дізнались нещодавно, а тому часу на підготовку було обмаль. Я почала ходити до репетитора тільки після, коли в голову прийшли мислі, а я ще не здам. Чого, будь ласка, удачі. Вхід учасників до пунктів проведення ЗНО дозволено за наявності оригінала сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання, паспорта та запрошення перепустки. Ми з вами знаходимося в загальноосвітній школі номер 2. Тут вже почали запускати дітей до пункту тестування. Кажуть, що не хвилюються, адже до тестування готувались. Я думаю, що здам, у мене знання неплохі такі. Думаю, неплохо. Все знаємо, все хорошо, але просто, не знаю, так якось вчора дуже сильно переживаю, що щось
буде не так. Триматися потрібно, тому що потрібно гарно здати знову, від цього залежить наше майбутнє. І поїдуть наші роботи. І поїдуть наші роботи. Івано-Франківська, регіональний центр оцінювання якості. Будь ласка, у вас немає таких предметів? Немає. Якщо є, будь ласка, все лишимо на столику. У нас буде технологічна перерва з металодетектором. Заходить представник Державної служби охорони поліції з металошукачем і оглядає дітей на наявність мобільних телефонів та інших технічних засобів зв'язку. У кожній аудиторії присутній інструктор, який спостерігає за перебігом тестування. Таїсія Самуруха каже, намагаються налаштувати дітей на позитив. Ми завжди працюємо на позитиві, особливо вчителі початкової школи. Ми звикли до дітей відноситися як до маленьких дітей. У нас всі сонечки, зайчики, ми посміхаємось, намагаємось зняти напруження. Учасники над тестами працювали протягом 3 годин. Максимальна кількість балів, яку можна набрати, правильно відповівши на всі завдання – 104. Явка на незалежне оцінювання з української мови та літератури у Вінницькій області становить 97%. Жмеринський міський голова звернувся до керівництва країни та Служби безпеки. Анатолій Кушнір оскаржує рішення, яким його відсторонили від роботи та вважає це переворотом місцевого масштабу. Нагадаємо, 22 травня депутати Жмеринської міської ради більшістю голосів проголосували за недовіру Кушніру. Натомість в четвер містяни зібрались на мітинг на його підтримку. Репортаж з місця події наших кореспондентів. 22 травня 26 депутатів Жмеринської міської ради проголосували за дострокове припинення повноважень міського голови Анатолія Кушніра. Позачергові вибори очільника міста має призначити Верховна Рада України. Це робоче місце Жмеринського міського голови. Нині крісло у буквальному сенсі порожнє, а на дверях приймальної немає таблички із прізвищем. Я по посаді як секретар Жмеринської міської ради на цей період виконую обов'язки Жмеринського міського голови для нормального функціонування міста Жмеринка. Саме Костянтин Світлак 22 травня поставив на голосування питання про недовіру міському голові Анатолію Кушніру. Депутати поставили питання о недовірі міському голові. Я був змушений слухатися і поставити це питання. Як голова депутатської комісії постійної по етиці законності, що до нашої комісії жодних заяв про тиск з будь-якої сторони, хто яку точку зору підтримує, не поступало. Щодо процедури, якихось зауважень, пропозицій по ходу сесії до нас також не поступало. І коли виникло питання, запропонував один з депутатів по достроковому припиненню повноважень, воно відбулося відповідно до регламенту. Тобто таємним голосуванням були і бюлетні, кабінки. Натомість Анатолій Кушнір ставить під сумнів легітимні сесії, яка відбулася 22 травня. Відповідно до законів органів місцевого самоврядування, про місцеве самоврядування, сесія призначається міським головою. Я в той день знаходився на роботі і сесії я не скликав. Кушнір подав позов до суду і заявляє про погрози на свою адресу. Ми розглядаємо вже питання на сьогоднішній день в суді. Це раз. Друге, ми розглядаємо це питання, щоб через громадську ініціативу відкликати тих, в кому люди помилилися. І ініціатива і бажання жмеринчан така є. Це потрібно буде зібрати 300 підписів за одного депутата і ми будемо ініціювати відкликання цих депутатів. О 12-й на площі перед міською радою зібрався мітинг підтримку мера, якого звільнили депутати. Дивіться, як скільки роботи робиться зараз і на дорогах, і садочки, і школи, і все це, не знаю, якось, можна сказати, йде до покращення якогось. А зараз ми цього боїмося. Ми одну революцію пройшли, другу революцію пройшли. За що боролись, пам'ятаємо, да? А вроді би ті часи повертаються, хоча тут на місці. Нам це не подобається. Вибрала громада, і громада повинна його знімати. За нього проголосувало більше 70% мешканців Жмеринки. Звідки набралися оці хлопці молоді? Да. Проти кого вони? Ось у нас тут жінок скільки. Проти кого вони мають воювати? Кого вони мають бити? Кого вони мають захищати? Натомість депутати міської ради збираються створити новий виконавчий комітет і звернутися до Верховної Ради, аби там призначили позачергові вибори міського голови.
асфальтний завод за 350 метрів від житлових будинків. Мешканці Вороновицької ОТГ протестують проти асфальтного заводу. Його добудовує інвестор поблизу села Комарів. Людей перспектива з таким виробництвом лякає, тому вимагають від влади змістити завод на кілометр. Натомість у місцевих чиновників свої аргументи – нові робочі місця та надходження до бюджету. Жителі села Комарів Вінницького району вдруге зібрались на акцію протесту. Люди висловлюються проти будівництва асфальтного заводу, який зводять неподалік населеного пункту. Коментувати будь-що на будівництві відмовились. Раніше представник інвестора Костянтин Демішкан запевняв, що екологічні норми на заводі будуть дотримані. Люди всі проти, бо тому що строять за 350 метрів від жилих домів. Вони строять і не дивляться ні на що. Не дивляться, що тут ставки за 100 метрів, каскад ставків, що тут живуть люди, що вони забирають нас право на здорове життя. Надія Розкошинська каже, її хата найближче до виробництва. Жінка зібрала пакет документів, де написано, що такий завод має стояти за 1000 метрів від населеного пункту. Відповідно до державних санітарних норм і правил санітарних заходів, зона такого об'єкта складає 1000 метрів. А також те, що зміщення санітарних захисних зон можливо тільки на підставі позитивного висновку державної санітарно-епідеміологічної експертизи, затвердженого державним санітарним лікарем України. Це інститут Мірзєєва. Він нам дав відповідь, що такої їм не давали зменшення санітарної зони, що вони навіть туди не зверталися. З плакатами селяни прийшли до прохідної асфальтного заводу. Навіть спробували заблокувати техніку. Я протестую проти переробного асфальтного заводу, тому що це забруднення нашого довколишнього середовища. Нам ставлять його майже перед носом. Тут живуть десятки людей, які вже в такому віці, що самі не можуть себе забезпечити і допомогти собі. Маленькі діти. Ми прийшли, тому що наше село буде вкрите пилом, і діти будуть дихати на чистим повітрям. Та й ми прийшли всі, хай закрити завод. Є така відома всім, каже, має доступ, загальна кадастрова карта України. Вони знаходяться на землі для ведення фермерського господарства, тобто це не їхня земля. Все, що знаходиться все вище, це теж для ведення сільськогосподарського виробництва. Тобто завод реально знаходиться теж не на цьому гектарі, вже на іншій території. Свої вимоги люди сформулювали у зверненні до голови громади. Провести схід села в Комарові, а не в Вороновиці. Потім обов'язково з участю, хто надавав дозвіл на земляну ділянку того чоловіка сюди привезти. З якою метою і для чого? Хто проводив екологічну експертизу? Теж представника просимо сюди на схід села. У нас відбувалися громадські слухання, і близько 90 чи 87% громади підтримали на громадських слуханнях будівництво цього заводу. У нас є домовленості про те, що і люди залучаються, і реєстрація якоїсь там філії або частини цього підприємства воно буде дійсно зареєстровано тут, і податки будуть надходити нам. Зараз іде оформлення земельної ділянки. Тільки від земельного податку ми будемо отримувати близько півмільйона гривень. Надалі ПДФО має бути тут, ну і прибутковий податок. У Вінниці проживає 105 дітей з цукровим діабетом. Необхідними препаратами для повноцінного життя, які надає держава, вони забезпечені частково. Купувати медикаменти за власний кошт більшість родин не в змозі. Вінницька міська рада цього року на потреби дітей, хворих на діабет, виділила 1 мільйон 133 тисячі гривень. Та цих грошей не вистачає. До вирішення проблеми долучаються громадські організації. Софія Файденко у свої 12 має 10-річний діабетичний стаж, та це, каже, не заважає їй жити активним життям. Це моя гордість найбільша, це моя, так можна сказати, маленька бібліотека, десь 100 з хвостиком книг. Буває, іноді сама щось спробую писати і малюю. По всій кімнаті Софія розвішала мотиваційні фрази з улюблених книг та фільмів. Каже, це допомагає легше сприймати щоденні процедури. Щоб поміряти цукор, я маю його включити і приставити до сенсора, і воно показує цукор. В школу я його беру,
І на уроках буває також міряю цукор собі перед вчителькою, я перестала цього соромитися. А ось однолітки інколи бувають жорстокі, каже Софія. На перерві, наприклад, стоїш на сходах, просто нікому нічого не робиш, до тебе хтось підходить, дивиться на помпу, її видно під футболкою, і питає, ти що вагітна, і просто образливо дуже. Із діабетом у їхнє життя увійшло і поняття хлібної одиниці. Це коли до останнього грама потрібно вираховувати кількість спожитої їжі та вуглеводів у ній. У нас все підписано, скільки грамів вуглеводів у якій каші є. Дві хлібних одиниці знаю, що це, наприклад, 35 грам каші. Держава хворій на діабет дитині виділяє 1400 гривень на місяць. Необхідно в рази більше, каже мама дівчинки. Два сенсори на місяць – це 5 тисяч. Те, що потрібно для помпи – це інфузійні набори, резервуари і катетери. Ось це коштує, ну, в різних виробників по-різному, в районі 3,5-4 тисяч. Цього року Вінницька міська рада на потреби дітей з діабетом виділила 1,133 тисячі гривень. Та й цих грошей недостатньо, каже заступниця директора департаменту охорони здоров'я Вінницької міськради Світлана Стефанкова. Одна інсулінова помпа вартує 2200 доларів. Забезпечити одразу таким дороговартісними матеріалами на сьогоднішній день ми не можемо. Стратегія профілактики та лікування цукрового діабету, яка діяла в Україні, закінчилася ще в 2013 році. В державі немає єдиного плану дії, єдиної стратегії щодо того, як лікувати, як фінансувати, як проводити профілактику і боротьбу з цукровим діабетом. Аби привернути увагу держави до проблеми, громадські активісти пропонують в країні створити і затвердити національну програму профілактики та лікування цукрового діабету. Вібраційний млин, розроблений молодіжним науковим товариством Вінницького національного аграрного університету, переміг у всеукраїнському фестивалі інновацій. Організатор – Міністерство освіти і науки. Кращих визначали у двох номінаціях – економічно і соціально спрямовані. З 240 заявлених проєктів до фіналу відібрали 20. Розробка молодих науковців Вінницького аграрного посіла перше місце та отримала приз глядацьких симпатій. Продуктивність цього млина максимально збільшена і в рази більше від наших конкурентів. Він практично безвідходний, тому енерговитрат даного вібромлина 2,5 в 3 рази менше, ніж його конкурентів. Унікальність даного млина полягає в тому, що ми можемо отримати в результаті надтонкий помил. Розмір частинок від 50 до 5 мікрометрів. Для прикладу, це в 5-7 разів тоньше людської волосини. Вібрація несе не руйнівну силу, а той процес, який край необхідний в житті людини. Це розробка нашої наукової школи, університету, і ось цей стартап, він дійсно був запатентований, і вже була захищена кандидатська, докторська дисертація, долучились молоді науковці, але саме ось на такий стартап нам давали близько 3 місяців. На одну із модифікацій в мене є патент, а також я займався тим, що намагався впровадити його в Сполучених Штатах на виробництві, коли проходив науково-виробниче стажування, але потрібно було інвестувати в саме виробництво. Вони цього робити не хотіли, тому ми зараз приймаємо участь в стартапах, шукаємо кошти для того, аби запустити взагалі весь механізм виробництва цих млинів. Всеукраїнський фестиваль стартапів серед молодих науковців Міністерство освіти і науки проводить втретє, фінансується здебільшого за рахунок спонсорів. Ми виграли 25 тисяч гривень менторської допомоги. Ми виграли безкоштовну участь у представленні Innovation Market своєї розробки, також безкоштовна участь Ukrainian-Israel Summit. І сама головна поїздка – це представлення стартапу на International Startup Summit University Battle, який буде проходити в Копенгагені. Отримані на фестивалі гроші в університеті планують спрямувати на нові розробки. Наразі шукають українські підприємства, готові виготовити і запровадити у виробництво їхній вібраційний млин. А ще, кажуть, чекають на підтримку держави. Стартапи – це дуже добре, але підтримка має йти від держави.
Молодих науковців, молодих вчених мають підтримувати зверху, має йти фінансування, і ми маємо відчувати цю підтримку. Наразі студенти аграрного шукають спонсорів на свою поїздку до Копенгагена. Участь безкоштовна, а гроші потрібні на переліт та проживання. Питна вода з-під кранів вінничан знову має неприємний запах. Такі повідомлення з'явилися у соціальних мережах серед вінницьких спільнот. Згодом заяву про погіршення стану якості води було опубліковано і на офіційному сайті «Вінниця облводоканал». Державна екоінспекція області та управління водного господарства заявляють все в межах норми. Тему продовжить моя колега Марина Стоноженко. Травень 16-го, червень 17-го і знову травень 18-го. Вже третій рік поспіль на підприємстві «Вінниця водоканал» фіксують значне погіршення якості питної води головного джерела водопостачання – річки Південний Буг. Понад 400 коментарів за 2 дні під публікацією в одній з вінницьких спільнот. Андрія Первозванного. Кран навіть не хочеться відкривати. Слов'янка. Вода смердить страшенно, навіть не хочеться руки мити. Пирогова. Не мулом, а туалетом. Випрана білизна навіть смердить. В неділю був вже відчутний запах, як рік тому, і колір жовтий. Ось. Останнім часом не хлоркою, а, вибачайте, фекаліями вона смердить. Вже навіть в хаті цей сморід відчувається. На сайті нашого комунального підприємства «Водоканал» з'явилася публікація на офіційному сайті, що в ніч з 14 на 15 травня цього року внаслідок злив у Південний Буг потрапили пестициди з полів та садів. Погіршення запаху води у Вінниці спричинили гербіциди, що потрапили до Південного Бугу під час останніх дощів, кажуть на облводоканалі. Хімічні речовини знищили значну кількість водоростей у річці, які почали розкладатись і провокувати сморід, пояснює завідувачка хіміко-бактеріологічної лабораторії Аліна Ковальчук. Раптова загибель могла бути викликана лише змивом з полів. Тим більше, якщо скласти всі дані, що був дощ і так далі, плюс інформацію, яку надходила нам про запах в районі, деякі люди говорили в Калинівці, дещо, що в повітрі стояв жахливий запах після того, як відбувся дощ. За словами Аліни Ковальчук, водопровідна вода є безпечною для вживання, хоча запах так і не вдалося замаскувати. Забрати з води ми можемо самі забруднюючі речі. Забрати повністю запах неможливо. Винних у проблемі з питною водою шукати не стали, адже для представників екологічної інспекції та управління водного господарства все у межах норми. Ми відібрали на той час більше 40 проб тільки в один день в різних точках. До тваринних комплексів, після тваринних комплексів, там, де очисні споруди були, до очисних споруд, після очисних споруд. Ніде ми ніякого перевищення не фіксували. Але іноді вона коричнева тече. Це грабіж. Ми платимо за питну, яка є технічною водою. Для того, щоб якось себе захистити від того хлору і від того сморіду, значить, отаку набирається вода. Набирається чи в скляну банку, чи в пластику банку, і вона відстоюється сутки. Вінницькі пляжі готують до купального сезону. Наразі комунальники та водолазно-рятувальні служби проводять ремонтні роботи на 3 офіційних пляжах міста – Центральний, Хімік та Гонти. В яких умовах вінничани зможуть відпочивати та засмагати, дізнавалась Дар'я Красовська. Офіційно купальний сезон 2018, за словами В'ячеслава Хілінського, начальника відділу утримання об'єктів благоустрою у місті Вінниці, буде розпочато 1 червня. На територіях пляжів нині ж завершують ремонтні та підготовчі роботи. Сьогодні завезли машину відсіву для підсипки доріжок по пляжу Хіміку. Завтра завеземо пісок. Відремонтовані вже майже всі лавочки, пофарбовані, встановлені душові кабіни, встановлені туалети, які ми знімаємо на зиму, консервуємо, знімаємо і забираємо з пляжу. Завтра буде підключена електроенергія до цих будиночків, вода вже підключена. Осталося ще провести покіс трави.
Рятувально-водолазна служба вже обстежила дно акваторії та очистила його від сторонніх предметів. Також розповіла нам про порядок чергування у зонах відпочинку. Очистку дна ми проводимо щороку. Великих предметів ми не знайшли. Загалом це колоди, сухі гілки, пляшки, скло та покришки. Все те, що люди кидають у річку в зимовий період. Щодо чергувань, то на рятувальному посту у нас щодня три водолази та один фельдшер, що у медпункті. Щорічно у грудні у Києві ми проходимо переатестацію та отримуємо дозвіл на цілий рік. Кожен рік. Також міською санітарно-епідеміологічною службою взято забори води з Південного Бугу. Окрім цього, перевіряли і пісок. В травні місяці ми провели вже лабораторний відбір проб води і будемо і згідно результатів, ми ще не всі отримали результати, тому що тільки 16 числа проведений відбір води. Но згідно попередніх результатів, вода не відповідає нормативним показникам по запаху і по вмісту формальдегіду в два рази. Згідно бактеріологічних досліджень, вода не відповідає вимогам нормативу по лактозопозитивним кишковим паличкам, індексу ЛКП. Згідно паразитологічних досліджень, вода відповідної якості лише в ґрунті в районі Вишенського озера знайшли яйця аскарид. Згідно згаданих мною результатів лабораторних досліджень, вода не відповідає і не придатна для купання населення. Лабораторні дослідження з Бугу проводять щотижня. Наразі якість води у річці не покращується, тому чи вчасно відкриють вінницькі пляжі, поки невідомо. Таким побачили тиждень, що минає, мої колеги. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре і до наступного тижня.